Перед початком богослужіння у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури у Тернополі, святіший Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, освятив внутрішні розписи храму. Аби взяти участь в літургії, яку очолив святіший Філарет, почути його проповідь в церкву прийшло чимало людей. Парафіяни молилися, приймали таїнство сповіді та причащалися. Після молитви його святість виголосив проповідь та привітав усіх присутніх із святом Різдва Пресвятої Богородиці. Божа матір, наголосив святіший Філарет, завжди заступається за український багатостраждальний народ. Не треба думати, що якщо народ страждає, то він обов'язково грішний. Страждання не завжди свідчать, є доказом гріховності, а навпаки, часто буває, що страждання є випробуванням і свідченням віри, як, наприклад, багатостраждальний Ігор. Тому і наш народ страждав, але вірив. І нам треба нашу віру зберігати в майбутнє. Архієпископ Тернопільський і Бучицький Нестор подякував патріарху Філарету за приїзд та очолене ним богослужіння. І на знак спільної молитви та пошани подарував його святості просфору. Вдячні вам, ваша святосте, за ваші молитви, за ваше мудре слово настанови, за те, що ви, незважаючи на зайнятість, адже патріарха чекає і хоче бачити вся Україна, не забуваєте і про Тернопільську землю і завжди з радістю відгукуєтесь на наші запрошення. Під час проповіді патріарх Київський та всієї Руси України наголосив, на богослужіння до храмів люди мають приходити, аби насамперед утверджувати в своїх серцях віру та любов, які є основою духовного життя, а також надію на краще майбутнє. Святіший Філарет уділив своє благословення усім присутнім у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Тернополі. Нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам Божої Матері і всіх святих, яких ми зобразили тут на ідолах, допомагає нам у нашому земному житті і приведе нас до життя вічного. Амінь. Богу нашому слава на віки віки.